согласно закону о полиции и согласно закону о статусе народного депутата, по какой причине вы заблокировали проезд машины народного депутата Украины? Не хотите давать пояснения? Замечательно. Кто старший? Если это украинское подразделение, кто старший? Это банда хопников, я не могу понять. Старший кто здесь? Снимайте, пожалуйста. Я требую, чтобы на основании закона о полиции предъявили посвящение и дали сюда старшего. Здесь блокируется транспорт и передвижение народного депутата Украины. Кто вооруженные люди эти? Предъявите удостоверение, кто старший группы. Еще раз. Кто старший группы? Отлично. Снимаю еще раз. На каком основании блокируется проезд народного депутата Украины? Кто старший группы? Хорошо. Хорошо. Замечательно. Особо цивильному сказала, хай проезжает. А мы сейчас установим. Товарищ Наразов, ваша машина свободна. Хорошо. Вас никто не задержит. А мы еще, я знаю, что меня не задержит. Давай, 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 давай. Задержит. Это водное управление Донецкой области. Ваша машина не выглядит. Отлично, замечательно. Скажите, пожалуйста, вы можете поставить? А народный пропуска. На первую вимогу громадянина, у вас посвідчення є, я показав вашому національній поліції. Пред'явити посвідчення і представити. Це моя машина ненародна. Не треба, здесь 150 чоловік. Возле краза стоїть. Що здесь останеться, остальные возле краза. Я так понимаю, да? Кразу. Раз, блядь, вы что не видите, как раз вот. Наш Донецк. Привод самый настоящий, как и я. Вам удачи. Скажіть, будь ласка, ви начальник поліції. Так, да, я ж вже представився. Да. Скажіть, будь ласка, чому ваші бійці не представляються, не показують посвідчення? Шановний журналіст, да? Я зараз Новіков рухаюсь з міста Одіївці. Да. Особисто бачив, що здесь трапилося. Перекрили дорогу, рух, движенню автобусів, в яких знаходились жінки. Скажіть, будь ласка, мене... Дорога за моїм наказом розблокована. А мене от, я журналіст... Особи, які знаходились палками, сейчас блоковано. Ми хотіли перевірити особу кожного, встановити. Кожного із них. Дивіться, мене питання. Я журналіст, ви поки ні одного посвідчення не пред'явили, навіть я громадянин з іншої сторони. Я журналіст, я вам казав. Мені бризнули в лице газовим балончиком. Будь ласка, ваше посвідчення, хто? Поліцейський толкнув, я впав. Це нормально, по вас? Будь ласка, ваше посвідчення. Я покажу вам своє посвідчення. Питань немає. Просто чи це нормально, що журналісти травлять цього свідчення? Так, ненормально. Листочок візьміть і напишіть заяву. Добре, зараз. Добре, дайте листочок. Є у нас листочок? Так я напишу. Да, вас, я серйозно напишу. Вас звільнять. Будь ласка. Добре, відпочинок. Я ж вам показую посвідчення. Добре, поїдете ви в Ростов. Я тут 3 роки воюю, а ти який ти українець? Неізвісно хто. Колабораніст. Колабораніст? Нема такого слова. Я слово колабораціоніст. Да, тільки я на вулиці вже нахожу 6 часов в Авдіївці. Тепер здесь з вами. Нічого, ми. Да, нічого. Ми блокуємо те, що ви кришуєте. Кришуєте то ви. Ну, це не документ. Ну, звичайно. Да, звичайно, ваш паспорт посвідчений. Ну, звичайно, я покажу. Паспорт я вам не зобов'язаний показувати. Паспорт? Не зобов'язаний. Паспорт ваш. Не зобов'язаний. Все, добре. Кидайте лежати, народний депутат.